Вітаю, друзі, це Бровари, вулиця Київська. Тут майже на в'їзді сталася аварія, зіштовхнулися два легковики. Це бачимо вас, який від удару опинився на даху. Зараз саме надаю допомогу постраждалим. Ми бачимо, один чоловік в камуфляжі, другого он на ношах. Вантажить до швидкої, чоловік кричав. Що сталося, ми наразі з'ясовуємо. От забирають потерпілого до карети швидкої. Зараз спробуємо поспілкуватися з очевидцями, чи... Поки покажу вам другу машину, це... Ось це від Volkswagen. До речі, водій на місці, зараз спробуємо поцікавитися у нього. Добрий день! Я вибачаюся, ви водій Volkswagen, Magnolia TV турбує вас? Ви в двох словах можете розказати? Без коментарів? Їхав. У напрямку Броварів, да? Так. Так, і що сталося? Ну він повертав, чи на зустріч їхав, як було? Чи важко сказати, ви зараз не пам'ятаєте? Ну, у нього удар боковий, я так розумію, праву частину. Тобто він повертав ліворуч і не пропустив вас, чи як? Ви самі в машині їхали, чи все нормально, не вдарилися? Подушку я бачив. А там двоє було в машині, да? І обох забирають, один не дуже важкий, а один тяжкий, да? Чи не знаєте? Це буквально щойно от сталося, хвилин 5-10, да? Добре, дякую за коментар. Так, будь ласка. Так, друзі, поспілкувалися з водієм Volkswagen, чоловік у шоковому стані, сказати навряд, як це сталося, він не може. Дивимося на Ладу. До гори дригом, важко зрозуміти, як тут що. Так. Так, ну, удар у праву частину, тобто попередньо можна припустити, поки це лише припущення, що Лада рухалася і не пропустила зустрічний транспорт, повертала ліворуч і отримала удар у праву частину від Volkswagen, бо водій Volkswagen нам розповів, що він їхав вулицею Київською у напрямку Києва, тобто прямо. І каже, навіть нічого не зрозумів, вже удар, і от бачимо таку картину. А ви свідок чи ні? Ні? Підкажіть, а ви у ВАЗі їхали? А? У ВАЗі їхали? В якому ВАЗі? В ВАЗі? У цьому легковику їхали? Ні? Ви вже потім приїхали на місце? Та ми підійшли, ми прийшли додому з роботи. А попередньо що сталося? Не знаєте, не бачили ви нічого? Це ваш знайомий, да, був у машині? Без коментарів, я так розумію. Так, ну от бачимо, що людину в камуфляжі надають допомогу. Підійшли також люди у військовій формі, але вони від коментарів відмовляються поки що. Зараз спробуємо попередньо працівників поліції дізнатися. Добрий день, я перепрошую. Magnolia TV. В двох словах, ви поки попередньо не можете сказати, що... Ну, судячи з удару, він повертав ліворуч і... Продяк уїжджав його. З тієї? Вроді, так. А, тобто... Як вам свідки. Тобто, якщо він не розвертався, то світлофор. А ви не пам'ятаєте, яке світло для вас горіло? Зелене. Зелене? Чи... Ну, ви на зелене їхали, так? Так, друзі, є от ще одна версія. Я казав попередньо, що вас повертав ліворуч, от є версія, але це знову ж таки попередня, зараз будемо шукати свідків, що вас виїжджав з прилеглої вулиці. І тут питання вже для кого горів червоний, а для кого зелений. А ви не бачили часом, як сталася аварія, ні? Ви не бачили, як сталася аварія, ні? Ну, свідків важко поки знайти. А ви хоч не знаєте, звідки вони їхали? Кажуть, є версія, що на зустріч вони, а є версія, що з цієї вулиці виїжджали. Не в курсі ви? Ну, військові не надто хочуть спілкуватися. Ну, щось з рукою, очевидно. Друзі, нагадаю, для тих, хто приєднався, це Бровари, вулиця Київська, майже в'їзд у Бровари.
Так, перетин, на жаль, не бачу зараз якою вулицею. Зіткнення двох легковиків. Це ВАЗ, який після удару опинився до гори дригом, та легковик Volkswagen. Зараз вам покажу легковик Volkswagen. Volkswagen рухався вулицею Київською у напрямку Києва. І водій, каже, навіть зрозуміти не зміг, що сталося. Відчув потужний удар, у нього спрацювали подушки безпеки в салоні. Він не травмувався, от у вазі, який перекинувся, ми бачимо людину у військовій формі, щось з рукою, надають йому допомогу. І я так розумію, водія чи пасажира вазу вже забрали до карети швидкої, шпиталізують. Ось, власне, стався удар. Є дві версії. Або вас їхав на зустріч Фольксвагену, або вас он з цієї вулиці виїжджав і отримав у правий бік удар від Фольксвагену. Сказати, напевно, зараз досить складно, бо зі свідками ми не спілкувались, ми поки їх не бачимо на місці. А ви часом не бачили, як сталася аварія? Ні? Забирають чоловіка у військовій формі до карети швидкої, мабуть, поїде до лікарні. А свідки вже є чи немає? Свідки. Ну, свідки аварії є, вас пояснювати щось буду, чи ви не знаєте? Три камери безпечного місця. А, три камери безпечного місця є. А як можна відео отримати? Потім? Все в ідеалі, за письмовим дозволом до мерії. До мерії, так? Так, дякую. Друзі, ну от ситуацію прояснити буде нескладно, кажуть поліцейські. Три камери відеоспостереження на цьому перехресті є. Я сподіваюся, що невдовзі ми також отримаємо відео, обов'язково його продемонструємо, щоб з'ясувати врешті, хто саме спровокував цю аварію. Так, щонайменше двоє людей постраждали. Одного чоловіка бачимо в камуфляжі, ймовірно, зламана рука. А другого на ношах забрали до лікарні. Друзі, ми залишаємося на місці, будемо з'ясовувати зараз подробиці цієї аварії. Хочу також сказати, щоб ви долучались до нашої сторінки Magnolia TV в Instagram і подробиці побачите в сюжеті на телеканалі ЧП Інфо у вечірньому випуску новин.